Загоряння на території Запорізької атомної електростанції ліквідовано, а рівень радіації в нормі. Про це повідомили на сайті Міністерства енергетики України. Система моніторингу поки що не зафіксовано ніяких викидів або скидів радіоактивних речовин. Мова йде про пожежу на ЗАЕС, про яку ввечері 11 серпня повідомив голова Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко. Згодом на займання на найбільшій в Україні електростанції відреагував президент України Володимир Зеленський та в Енергоатомі. Міський голова Енергодара Дмитро Орлов каже, стовп чорного диму та полум'я підіймався з градирні. І за його словами, ця пожежа створена штучно – окупантами. Є ймовірність така, що окупанти зробили чергову провокацію, підпаливши щось там, бо стовп диму і стовп вогню був досить суттєвий. Окупанти вже не перший раз роблять такі провокації, звинувачивши в цьому Збройні Сили України. Ми бачили це також схожу історію з дронами, тільки камікадзе, які вони провокативно свої дрони запускали і потім уламки знаходили. За словами Дмитра Орлова, встановити точні причини займання наразі неможливо. Втім, колишній співробітник Запорізької атомної електростанції Олег Скачок пояснює. Градирня – це залізобетонна труба, яка використовується для охолодження води на потреби станції. В ній є пластикові елементи, втім спровокувати таку пожежу вони не могли. Там був пластик, він знаходиться на висоті приблизно 75 метрів. Щоб він почав тліти, його треба покласти в багаття. Тільки тоді він почне тліти. Він так сам не загоряється. Скоріше за все, внизу був пожар, і цей пластик, якщо він туди впав, то він міг чадіти. Дмитро Орлов каже, градирня знаходиться за 1,5 кілометри від енергоблоків і сама не несе радіаційної небезпеки. Тож, зазначає, пожежа на рівень радіації не вплинула. Жодних наслідків і радіаційний фон, то є тому підтвердження. Наразі він в межах природнього радіаційного фону не підвищений. Анастасія Потапенко, Данило Войтовський, Максим Савчук, Суспільне новини Запоріжжя.